дитя. Остання фраза Ісуса на хресті, вона просто шокуюча. Останню фразу Ісус Христос сказав на хресті там, ви пам'ятаєте, Боже мій, чому ти мене покинув? В Біблії ви не знайдете жодного разу, коли Ісус говорить на Бога Отця, на свого Отця. Він ніде не говорить Боже, Він скрізь говорить мій Отець, я роблю волю мого Отця. Але ось тут Він говорить про те, Боже мій, чому ти мене покинув? Тому що в той момент, коли Бог Отець відвернувся від Нього, Ісус став відкинутий, щоб ми стали прийнятими. Ісус був відкинутий як син, щоб нас Бог всиновив. Він став сиротою. Він кричав, Боже мій, чому ти мене покинув, щоб я і ти сьогодні, щоб ми могли сказати, Батьку мій, Отче наш.